Дивіться, випуск у 418 нових хворих. Коронавірус в Україні підхопили вже понад 12 тисяч людей. Останні цифри у фактах. Відкривають магазини, перукарні, готелі і парки. Країни потроху послаблюють карантин. Ситуація з COVID-19 у світі. Порушити карантин заради тюльпанів, як дендропарк. На Київщині, попри обмеження, вихідними став туристичною меккою. І чому це ніхто не проконтролював? Відпочивай вдома, як коронавірус змінив плани українців на літній відпочинок. Чи дасть це стимул вітчизняним курортам? В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. 418 нових хворих на коронавірус додалося за останню добу в Україні. Померли 15 людей. Тож на зараз в Україні інфіковано понад 12 тисяч, із них 2387 медиків, 855 дітей. Одужали понад 1500 людей, померли 303. За добу найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстровано у Чернівецькій, Київській та Львівській областях. Карантинні заходи тривають. Водночас уряд вирішив дозволити проведення плевних планових операцій та госпіталізації, які досі були заборонені. Перед цим пацієнтів та лікарів протестують методом ПЛР. Вже відразу після опублікування, думаю, що завтра в нас в країні будуть дозволені проведення планових операцій, планових госпіталізацій. Якщо проведення цих операцій дуже необхідно той чи іншій людині, щоб знизити ризик життю та здоров'я цієї людини. Найбільше хворих на коронавірус на Буковині – 1887 та Києві – 1535. За останню добу на Одещині – 80 нових недужих. Репортаж з регіонів. Далі у фактах. На Одещині за добу коронавірус виявили у 80 людей. Це рекордно багато для регіону. Найбільше у Подільську. Тут 55 нових пацієнтів. 11 з них – працівники швидкої допомоги. Також 4 залізничники. В самому обласному центрі лише 2 хворих. На Буковині – 69 нових випадків. Із них 37 у Чернівцях. Тут з початку пандемії інфікувалося 1887 людей. За вихідні лише у 19 Прикарпаттів діагностували COVID-19. 2 людини загинуло. Загальна кількість хворих становить 984. Четверта частина – це жителі Івано-Франківська. У неділю в центральну міську лікарню поступило 6 пацієнтів. Серед них медик. Він у важкому стані. Якщо в нас були часи, коли 30-35 поступало, то зараз 6, і це приємно. Хоча маємо 2 важких пацієнтів, в тому числі керівника Івано-Франківської станції швидкої допомоги. На Рівненщині обмежили доступ до села Познань. Тут 6 хворих. Загалом в області 9 нових випадків. У Запоріжжі у ще одному гуртожитку захворіла жінка. Перевіряють 45 мешканців поверху. На Закарпатті вже 10-та людина померла від хвороби. Загалом тут 508 випадків. Інфікування. З них 128 медиків та 23 дитини. Та віднині у Мукачевому пом'якшують карантин. Запрацюють торговельні центри, відкриють парки і сквери. У Дніпрі також дозволено гуляти зеленими зонами, зокрема набережною та бульварами. Таких у місті 100. Люди повинні носити захисні маски. А вже за тиждень у Дніпрі планують відкрити невеликі продовольчі магазини, ательє та нотаріальні контори. А на Житомирщині 7 нових випадків зараження. Маємо велику надію, що в нас не буде спалаху захворювання, і ми чемно почнемо виходити з 12 травня з карантину. У Житомирі дезінфікують приміщення обласної ради та адміністрації. Коронавірус виявили у першого заступника голови облради, але найбільше інфікувались за вихідні медики. Із 374 хворих області вірус підтвердили у 77 медичних працівників. На карантин закрили лікарню у Бердичеві. В результаті некваліфікованої дії роботи організації медичної допомоги керівництвом цієї лікарні в лікувальному закладі захворіло 38 медпрацівників. 13 пацієнтів у вкрай важкому стані. В області 10 смертей від вірусу. Ірина Тимчишина, Людмила Цимбалюк, «Факти ICTV».
Навіщо летальність від COVID-19 на Прикарпатті? 53 людини. Ми перевірили, наскільки місцева медицина готова протистояти вірусу, особливо сільська ланка. Верховинщина, високогірний район, за місяць тут 11 підозр, 4 випадки підтверджені. Місцева лікарня для прийому хворих облаштувала операційну. Із закупівлею необхідного медобладнання допомагають волонтери. Наразі найслабша ланка – сімейні лікарі. Репортаж Ірини Тимчишин. Отакі різні. На ці чоботи одягаємо бахіли. Лікар швидкої показує, з чим виїжджає на виклики. Засоби індивідуального захисту дали, а ось дезінфікувати їх ніде. Біологічний костюм знезаражують просто на вулиці. Пульверизатором костюм повністю обробили, натягнули його на звичайний вішак на плечики, повісили він тут на сонці, на повітрі обвітрився. Ще одна ланка в подоланні коронавірусу – сімейна медицина. Буковець – село на перевалі. Вікна від старості розсохлися, не зачиняються, будівля дерев'яна заледве тримається купи, двері на колодці – такий тутешній ФАП. Сімейного лікаря взагалі немає. Фельдшер телефоном пояснила, що на виклику. Масок було 10 штук і рукавичок було 5 пар. Окремо в скляній баночці дезінфікуючий засіб. Це все, що видали, каже пані Марія. Вона фельдшерка з Криворівні. Одна на 3 тисячі жителів. Планові огляди скасували, а ось важких хворих карантин не стосується. Доводиться горами пішки йти по 5 кілометрів. Я працюю на 2 села. Є в мене Криворівні і Бережниця. То віддалене село. І більше там переваги тим людям я надаю, бо люди далеко. Коли востаннє з райцентру сюди приїжджав сімейний лікар, фельдшер не пригадує. У Верховині в центрі первинної допомоги порожньо. Бодай одного сімейного ми не застали. Двері, куди по допомогу мають звертатися хворі, зачинені. Обідно, двері закриті, не підходить. Інсегу вийшли. Нас запевнили, тут завжди чергують 2 медсестри. Вони слухають скарги, вимірюють температуру та викликають лікаря. Ставимо сюди хворого, поки я не одінуся відповідно. Є щітки. Ще одну маску одягаю, ще одні рукавиці. Це вже райлікарня. Для діагностичних маніпуляцій підготували окрему кімнату. З лабораторного центру передали пробірки і протокол. Більше ніхто нічого не пояснював. Багато в інтернеті читаємо, між собою спілкуємося і робимо правильні висновки. Удосконалюємося, вчимося. Інфекційного відділення немає. Для хворих на коронавірус підготували місця в операційній. Мають новенькі монітори та кисневі концентратори. Їх купили волонтери. Кисень є, а ось ШВЛ-апарата немає. Один ми маємо середнього класу, справний ШВЛ середнього класу. Але в тій реанімації поки що для цих хворих ми не маємо. Є інфузійна терапія та антибіотики, у дефіциті противірусні препарати. Засобів індивідуального захисту вистачить на 1-2 тижні. На Прикарпатті найвища летальність через ковід. Наразі найслабша ланка – сімейні лікарі. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. У світі хворих на коронавірус 3,5 мільйони. Померли майже 247,5 тисяч. Одужали понад 1 125 000. Країни поступово виходять із карантину. Так, сьогодні в Польщі відкриваються торговельні центри та готелі. Звичайно, обов'язково масковий режим та соціальна дистанція. Італія відновлює роботу підприємств і відкриває парки. Греція відчиняє перукарні та книгарні. Послаблює обмеження і Америка, щоправда, лише в половині штатів. Оксана Лотоцька, докладні. В Європі натиск епідемії коронавірусу потрохи вщухає. Країни послаблюють карантин. В Італії від сьогодні відновлять роботу стратегічних підприємств, парки відкриють для прогулянок, дозволять проводити жалобні церемонії за участі не більше 15 людей. Болгарія відновлює пересування між містами. У Греції сьогодні відчиняться перукарні, книгарні та крамниці електроприладів. Людям дозволять вільно виходити на вулицю. Втім, в Афінах комуністи та кілька профспілок дотеперішню заборону проігнорували ще у вихідні. Відзначали День праці. Щоправда, цього разу учасники трималися одне від одного на відстані 1,5 метра. Настав час вийти, щоб боротися та жити. Це подвійна боротьба за те, щоб не захворіти і за безкоштовну систему охорони здоров'я. У Польщі сьогодні відкриються торговельні центри та готелі, втім з обмеженнями. В магазинах маски та соціальна дистанція, в готелях зачиненими залишатимуться загальні вітальні, дитячі кімнати, басейни, лазні та дискотечні зали.
В Америці послаблення карантину почали в половині штатів. Роботу відновлять деякі заклади харчування та магазини. У всій країні проходять протести з вимогою відновлення роботи бізнесу у ширшому спектрі. Тим часом карантин у Штатах знімають не всюди. Жорсткі обмеження зберігатимуться у Техасі та Нью-Йорку, де епідемія все ще вирує. Втім, люди там уже не витримують. Тепла травнева погода виманила до парків чимало людей. Мер міста звернувся до городян із закликом потерпіти ще трохи та зберігати соціальну дистанцію. Жителі Нью-Йорка, вам є чим пишатися. За останні два місяці городяни продемонстрували неабияке терпіння. Ми просимо потерпіти ще трохи. Зараз важливо пам'ятати про пряму залежність між тим, що ви робите, і тим, що відбуватиметься в нашому майбутньому. Загальна кількість інфікованих у США – понад 1 158 000. Померли понад 67 500. Вилікувалися більш як 180 тисяч. Країни, чию економіку значною мірою живить туризм, готуються до послаблення карантину на курортах. Поки тільки для своїх. В Єгипті дозволили відкрити готелі для внутрішніх туристів, але за умови, що їх заповнюватимуть не більше, ніж на чверть. З червня цифру планують подвоїти. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». Навіщо Китай приховував дані про коронавірус, з'ясувала розвідка США. Секретні служби повідомили, у Піднебесній хотіли спочатку придбати необхідну кількість ліків для себе, а вже потім інформувати решту країн про спалах епідемії. Вашингтон звітує, Китай довгий час приховував від Всесвітньої організації охорони здоров'я, наскільки реально заразний COVID-19, щоб виграти час на закупівлі. Нагадаю, нині США – країна з найбільшою кількістю інфікованих вірусом, понад 1 000 000. Тим часом у Китаї хвороба практично вщухла, а місто Ухань, звідки пішла пандемія, розблоковано. На передовій за добу 11 ворожих атак. Під прицілом окупантів опинилися околиці 8 населених пунктів, 4 наших бійців поранені. Із мінометів 82-го калібру ворог обстріляв позиції наших військових поблизу Богданівки та Оріхового. А з початку нинішньої доби найманці вдарили з міномета 120-го калібру поблизу Кримського. Триває на передовій також снайперська атака ворога. Тим часом на Луганщині окупанти закривають шахти, аби розібрати все на брухт. Про все це далі у сюжеті. Не завжди шолом береже твоє життя, особливо у снайперських боях. Волонтерський фонд «Повернись живим» розповів історію снайпера Іллі, який несе службу в одному з підрозділів на Донецькому напрямку. Прибуваючи на позиції, Ілля зняв шолом, що захищав його від ворога, і поклав у сусідній отвір у стіні. Каже, було незручно, і в цей момент прилетіло саме по шолому. Результат ви бачите на фото. І спробуйте лише уявити, якби шолом був на голові. Ми би точно не змогли записати цю історію з перших вуст і в кращому випадку мали б ще одного важко пораненого. Але, на жаль, без постраждалих напередодні не обійшлося. Штаб повідомляє про одного пораненого і 3 армійців з бойовими травмуваннями. Як стало відомо фактам від радника голови Дніпропетровщини Тетяни Губи, бойове травмування – це бійці з опіками. Їх вчора військовим гелікоптером доправили до опікового центру Дніпра. Нині вони потребують допомоги. Пишу для тих волонтерів, хто питає, чим допомогти і допомагає. Потрібні 3 телефони з зарядними, медикаменти і запас штучної шкіри. Ксена шкіра є завдяки очільнику області Олександру Бондаренку і благодійникам. Один захисник в реанімації, 2 у відділенні, стан стабільний, в свідомості. Всього в опіковому центрі на лікуванні перебуває 5 захисників із району ООС. Загалом штаб ООС повідомив про 11 атак у зоні бойових дій. Під обстрілами опинилися околиці 8 населених пунктів. Прилетіла міна 82-го калібру. Попала в вілки і осколки розійшлися по посадці. Тим часом в окупованому місті Зоринськ на Луганщині відбувається справжній бунт. Там понад 500 гірників залізли у шахту «Ніканор-Нова» і вже 6-ту добу поспіль не повертаються на поверхню. Все через те, що окупанти хочуть закрити це підприємство. А це єдина шахта, яка працює у місті. І перша, яку відкрили в роки Незалежної України 1998 року. Тепер бойовики хочуть пустити її на брухт. Наш весь район останется без работы, потому что нашу шахту обслуживает народ всего района. Перевальского района. И остаются люди, столько людей остаются без работы, без ничего. Найближчим часом факти готують великий матеріал. Як в окупованому Донбасі, найманці запланували закрити до 80% шахт. Стежте за наступними випусками. Володимир Михайлов, Артур Турович, «Факти ICTV».
Мільйон тюльпанів як привід порушити карантин. Тиждень тому світлини із дендропарку під Києвом розлетілися всією країною, а вихідними побачити квіткове поле вживу приїхали тисячі українців. Багато без масок, цілими родинами і компаніями. Чого не зробиш, аби побачити красу? Навіть здоров'ям ризикнеш. Куди дивилася поліція та адміністрація парку, Владислав Круглов розбирався. Під час карантину чому люди зараз відпочивають? Давайте без коментарів. Так, фактам відповіли правоохоронці, що стояли на під'їзді до дендропарку на Київщині. Тут, проїжджаючи трасою, творилися справжні затори. Сотні машин та тисячі людей приїхали сюди цими вихідними, аби подивитися на мільйон тюльпанів, що розквітли просто неба. Утім, за законом, під час карантину відпочинок у парках категорично заборонений. До того ж, більшість людей без масок. На центральному вході до Добропарку охорона та поліція. Утім, пояснити, як сотні людей опинилися тут, не може жоден. Чому людей стільки? Як туди прийти зараз? Як прийти? Не пускають. Ну як, люди ось ну, люди, то раніше вони зайшли, все. Ну, а взагалі зараз карантин да, в країні. Да. Як люди могли зайти у зону відпочинку? Ну, пускали зранку, а зараз... Я маю повне право не надавати ніякі інтерв'ю. Це моє особисте право. Після появи камер на території парку охорона зникає. Поліція стоїть і чекає, поки всі люди вийдуть через центральний вхід. До зони відпочинку ніби нікого не впускає. За порушення не штрафує. Більшість людей знаходиться без масок. Так, а з постановою 255 Кабінету міністрів у маски де повинні знаходитись люди? В громадському місці. Ну а це не відкрите, а відкрите. Відкрите цей парк є відкритим. Це громадське місце. Люди знаходяться в масках. Не всі. Де не всі? Ну ось подивіться. Ну зараз робимо зауваження їм. Відвідувачам дендропарку будь-які зауваження не до вподоби. Чого без маски? Можете сказати? Відійдіть від мене. Ні, ну просто можете... Просто відійдіть. Чому ви пройшли через поліцію, якщо заборонений вхід і відпочинок? Тому що все це дурня. Я тоді не розумію, чому парк весь зразу не закриють і не виганять людей. Це питання до адміністрації парку. Яка набере слухати? Утім, поки поліція не може додзвонитися до керівництва, фактам допомагає охоронець. Каже, власника на місці немає. Але ось ця дівчина з адміністрації. Відпочивають тут люди взагалі, чому? Ну, вони бачите, як ідуть, ставлять там машину, немає гроші, всі прийшли сюди і нам портять земельну ділянку, ходять тут. Керівництво парку не вбачає у своїх діях порушення закону. За їхніми словами, винні люди, що самі прийшли сюди. Утім, ще минулого тижня парк тюльпанів був закритий. Його ретельно охороняли. Поліція обіцяє, власника за порушення умов карантину буде суворо покарано найближчим часом. А сам парк закриють і патрулюватимуть. Поліція контролювала центральний вхід недовго, близько години. Потім люди знову пішли відпочивати у дендропарк. Владислав Круглов, Дмитро Матвієнко. Факти ICTV. Український «Оскар» напередодні оголосили переможців національної кінопремії «Золота дзига». Церемонія під час карантину відбулася в режимі онлайн. Відкриттям року став 28-річний режисер Антоніо Лукіча. Його дебютна картина – трагікомедія про стосунки матері і сина «Мої думки тихі» перемогла в номінації «Найкращий фільм». Краща жіноча роль – Ірма Вітовська, яка зіграла у «Сестричці маму». Нагорода за найкращу чоловічу роль дісталася Ахтему Сейтаблаєву за фільм «Додому». Режисер «Стрічки» Наріман Алієв став кращим режисером. Нагадаю, національна кінопремія «Золота дзига» – єдина в Україні премія в галузі кіно, що об'єктивно відзначає досягнення українських кінематографістів у двох десятках номінаціях. А там що? Де? В троні. Брат. Країни готуються до послаблення карантину на курортах. У Дубаї відкривають великі торговельні центри, щоправда, з обмеженням. Одночасно в зали пускатимуть лише третину від звичної кількості покупців. Перевірка температури на вході обов'язкова. Чорногорія від сьогодні відновлює роботу магазинів текстилю, взуття, техніки та будматеріалів. Знову запрацюють перукарні, косметичні салони, книгарні, спортзали та музеї. Водночас скрізь вхід лише у масках.
Невідомо, чи вдасться українцям цього року дістатися літніх іноземних курортів. Коронавірус суттєво змінив план на відпочинок. Тут, аби до рідних своїх поїхати, не те, що мріяти про турецький all-inclusive. Експерти кажуть, карантин хоч і послаблюють у світі, повноцінне авіасполучення відновлять ще не скоро. Тож вся надія на вітчизняний туризм. Для наших громадян один із головних напрямків відпочинку вдома – це західна частина України. Які ціни будуть цього року і чи бронюють люди вже житло? Дивіться далі. Це садиба Івана Матійчука. Його сім'я вже понад 10 років приймає туристів. Утім, через коронавірус бронювати житло українці наразі не квапляться. Каже, такої порожнечі ще не було. Найпростіший номер Іван здає за 300 гривень на добу, трохи більший – за 500. Але цьогоріч ціни на проживання не те, що не підніматиме, навпаки, готовий знизити відсотків на 15. Було забронювано процентів на 50, літо було вже забронювано. А зараз бронь відмінили, і ніхто не знає, який буде далі у нас порядок роботи. А ось у найбільшому гірському курорті в Україні Буковелі на літо вже заброньовано 20% житла. Це економ-варіанти та віп-котеджі. Вартість проживання за номер коливається від кількох сотень до кількох тисяч. Насправді бронювати номери може дозволити собі практично кожен, тому що зараз ми даємо нашим гостям унікальну можливість забронювати літній відпочинок зі знижкою до мінус 50%. А це не менш популярний оздоровчий комплекс у селі Барвінок біля Ужгорода. Тут термальна вода, як на кращих курортах Франції та Німеччини. Одномісний номер зі сніданком тут коштує 920 гривень, апартаменти – 3600. Наразі заброньовано до 10% номерів, найбільше – на кінець літа. Зараз така ситуація, що всі стараються якби зрозуміти один одного. Навіть якщо проводяться бронювання, це якби ніхто не вимагає грошей. На Закарпатті високий сезон традиційно стартує, коли розцвітають сакури, а справжня навала туристів – улітку. Місця в готелях зазвичай розкуповують ще навесні. Нині ж туристичні комплекси порожні. Заброньовано лише до 5% номерів, зате активно розкуповують місця на кінець літа та новорічні свята. Апартамент-туризм і сільський туризм є бронювання, особливо спалах є на кінець липня, початок серпня. Дуже багато груп забронювало, не груп, а індивідуалів. І безпосередньо ми очікуємо стрибок на вересень. У курортному Трускавці на Львівщині майже сотня санітарно-відпочинкових комплексів. Усі вони нині активно латають дірки в готелях, оновлюють фасади, проводять засоби дезінфекції та генеральні прибирання. У місті 14 мінеральних джерел, головна з них – нафтуся, яка має цілющі властивості. Відтак, готель уже активно бронює номери, лише чекають остаточної дати завершення карантинних заходів. Мають навіть бронь із-за кордону. На перші 400 путівок, які в нас будуть викуплені після закінчення карантину, ми знімаємо ціни на 15%. У нас вже завчасно проплатили польські туристичні групи, які чекають тільки завершення карантину. Втім, знижки на курортах тимчасові. Розпал туристичного сезону внесе свої корективи. Катерина Рудешко, Ірина Тимчишин, Світлана Ковбиця, Мирослава Прокопюк. Факти. ICTV. Десятки підтоплених вулиць у Чернівцях. Півгодинна злива напередодні наробила чимало лиха. Негода заблокувала проїзд на одній з головних доріг міста, яка ще є частиною міжнародної траси. Крім того, дерево потрощило припарковані поряд авто і заблокувало рух транспорту у центрі Чернівців. Тут працювали рятувальники. Потужна злива затопила і Рівне. За півгодини у воді опинилися декілька центральних вулиць та приватний сектор. Рух транспорту був ускладнений. Найбільше потерпали райони із застарілою системою зливної каналізації. Град, грозові дощі та шквальний вітер – негода накриє Україну цього тижня. Втім, буде тепло. Із четверга у східному регіоні без опадів. Температура протягом тижня від 13 до 22 градусів на заході та півночі, від 15 до 25 на сході і півдні. У центрі 15-20 тепла. За попередніми прогнозами синоптики, у червень та липень в Україні будуть дощовими. Від сильних грозових злив постраждають насамперед західні регіони. На сході спеку замінятиме шквальний вітер із дощем. Далі наш традиційний огляд соціальних мереж, які теми минулого тижня найбільше хвилювали українців, як себе розважали на карантині та що обговорювали. Марта Вишневська зібрала найцікавіше. Усім привіт!
Наступні кілька хвилин про найактуальніші тренди соцмереж минулого тижня. Півтора місяці карантину даються в знаки. Людям, очевидно, дедалі важче дається самоізоляція. Навіть бум мемів, жартів та фоточок у соцмережах дещо вщухає. Серед головних карантинних тем – фото, їжі, схуднення, домашні улюбленці та віддалена робота. Стає також помітно, що люди почали частіше виходити на вулицю. Воно й зрозуміло – така погода. У Києві карантин закінчився, він тепер формальність. Зараз це відчувається на дорогах, як ніколи раніше протягом квітня. З огляду на таку ситуацію, користувачі соцмереж жартома пропонують оригінальні ідеї маскування. Якщо ви все-таки зібралися без особливої потреби на вулицю, мережею шириться фото скандинавських фотографів, які показали поєднання людини та природи. Світлини зроблені в 15 країнах. Герої зйомок – фермери, рибалки та місцеві. Кажуть, першими з кризи після карантину вийдуть перукарні. До речі, як у вас справи з зачіскою чи пофарбуванням волосся? А перукарні, барбершопи або ж експрес-стрижки закриті. От мережу й шириться флешмоб «Пострижи себе сам». Комусь здається нормально, а комусь не дуже. Та майже віртуозно сам себе причепурив київський міський голова Віталій Кличко. Майстер-клас мер виклав у мережу TikTok. Казкове явище зафільмували жителі індійського міста Мумбай. Туди прилетіли сотні тисяч рожевих фламінго. Пернаті прилітають в Індію щороку, однак не в такій кількості. Усе через карантин. Нині в місті призупинили будівництво, яке заважало пернатим. А тепер рожеві фламінго почуваються в Мумбаї набагато комфортніше. А українські користувачі постять свою красу. Розквітлі яблуні, вишні, сакури та бузок. Поїхавши на дачу або навіть просто вибігши по хліб, можна помилуватися весною у повному розпалі. А я бажаю вам здоров'я, натхнення і терпіння. Побачимось! Віртуальна реальність на час карантину стає основною. Цьогорічний пекінський тиждень моди не скасовували, просто перенесли з березня на травень і тепер проводять онлайн. Освітлення, антураж, музика, дефіле – все в реальних умовах, як зазвичай, але без глядачів у залі. Втім, помилуватися новими пропозиціями китайських дизайнерів може набагато більше охочих, адже покази транслюють в інтернеті. Участь у тижні моди беруть десятки брендів, захід триває, тож кількість глядачів поки не порахували. Попередні китайські тижні моди – шанхайські та гуандунські, які також проводили онлайн в умовах карантину, подивилися сотні тисяч людей. Подивіться наш наступний випуск, він о 15:45 із Оленою Фроляка. Я прощаюся до завтра, бережіть себе.